Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. 4 червня вони провели засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Основні питання порядку денного стосувалися діяльності підприємств «Полтава-Теплоенерго» та «Полтава-Водоканал». З обласного бюджету водоканалу планують виділити 43 мільйони гривень на погашення боргових зобов'язань, а на «Теплоенерго» передадуть близько 32 мільйонів гривень. 20 мільйонів – це закупка техніки підприємству, коли були обстріли Херсона, Миколаєва. Полтава Теплоенерго передала тоді в терміновому порядку свою наявну техніку. Зараз пропонується поновити недостаючу техніку. 4,3 мільйона пропонується виділити Полтава Теплоенерго для встановлення лічильників на 109 мікрорайон міста Полтава, встановлення теплових лічильників. І 8 мільйонів пропонується виділити також на закупівлю лічильників, це місто Кременчук. Розглянули депутати під час комісії обласну програму «Енергоефективність 2030». Вона передбачає, що за 6 років підприємства Полтавщини мають зменшити обсяги споживання електроенергії та перейти на альтернативні джерела. Серед пропозицій, зокрема, встановлення сонячних панелей, газових генераторів та утеплення приміщень. В першу чергу це стосується промислових підприємств. Принцип такий, що відповідні учасники, які бажають взяти участь у нашій програмі, розробляють проєкти, подають на конкурс. І кожен рік ми відбираємо ті, які мають найбільший ефект економічний, енергетичний. І ми вибираємо ці програми, затверджуємо це і тоді затверджуємо перелік заходів, які ми будемо фінансувати на відповідний період. Також члени комісії обговорили підсумки цього опалювального сезону та про підготовку до наступного. Розглянули проєкт рішення про затвердження програми утримання та розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення на 2024-2028 роки. Усього депутати розглянули 16 питань порядку денного. Більшість з них підтримали винести на сесію ради. Так що повністю